Без електрики, але зі світлом у душі – так сприймають закарпатці та гості краю ситуацію у енергосистемі країни. Якщо на початку люди гостро реагували на те, що у сусіда все сяє, то зараз здебільшого толерантні. Ворогу не вдалося розхитати Закарпаття. Ну, а що зробиш? Ні, нарікань нема, нема. Все нормально, так що все нормально. Адаптувався так, як можна все адаптувати, так і адаптуємося. Ну, я приватний будинок маю, та я можу собі дозволити і генератор, або акумулятори гелієві. Любі, але кожен виходить так, як може. Не обурювало. Ситуація є, яка вона є. Ну, в Україні війна. І треба свої думки, свої почуття абстрагувати від цього. Безперечно, кожному хочеться жити в тих же ж умовах, які в нас були створені. Ну, але так сталося за незалежність, за комфортні умови, за європейський вибір. Потрібно захищати себе, свої сім'ї, свою державу, Україну. Слава Україні! Фонарик купили такий, підзаряджається, як і телефон з батарейкою. І настольну лампу теж таку ж купили, і дві навіть. Чоловік ви собі підзаряджаємо, коли дають світло, і потім користуємося отак. Мені кажеться, що зараз так більш-менш навели в цьому питанні порядок і чітко графіку. Я, наприклад, знаю, на час раніше мені треба встати, щоб все підзарядити. Якщо з вечора не було, і все добре. Але саме такий опасний час вночі включають. І все добре, вмикнена електроенергія, обогрівач працює, ми не замерзаємо. Я не бачу ніяких проблем. Зараз поки що. Я вдячна адміністрації, що вони навели порядок. Ніщо так не організовує, як графіки обленерго. Так шуткують краяни про відключення світла. Люди адаптувалися, хоча на початку гори графіки Закарпаття обленерго викликали соціальний резонанс. Після численних звернень та нарікань їх впорядкували і дотримуються. Можливі відхилення, але незначні. Найгірше дісталося малому і середньому бізнесу. Користуємось повербанками, такими більш великими, купили на 50 тисяч, який може довго витримувати, і від нього підключаємо саме лампи, які ми можемо підсвічувати, щоб якісно виконувати свою процедуру. Але, звісно, холодно, коли немає світла, тому є у нас ще система EcoFlow, яку ми можемо там включити простень з підігрівом, щоб трошечки клієнта задовольняти, щоб йому було тепло. В нього там заряд определенне кількість часу, кількості часу, і тоді вже генератор ми можемо використовувати. Світло нам потрібно, всім нам потрібно, але підприємцям це найважливіше. Для того, щоб функціонувати, ми мусимо мати світло, ми мусимо працювати, ми як підприємці зобов'язані тримати країну в цілях. Ми ж є донати для Збройних сил України, адже ми платники податків. Ми допомагаємо людям, ми працівникам даємо можливість працювати, адже їм теж треба кормити сім'ї. Ми мусимо триматись, хоч як би нам не важко було, але ми даємо собі раду, як тільки можемо. Магазину потрібно мінімум касу, комп'ютер, телефон зарядити. Без цього ми, як магазин електроніки, техніки, ми неможливо нам функціонувати. І саме головне, що коли виключають часто світло, люди до нас навіть приходять просити, зарядіть нам пристрій. І це також важливо. У обленерго запевняють, їм вигідно продати електроенергію чим більше, але через ситуацію у енергосистемі країни змушені дотримуватися доведених до краю лімітів. На початку бракувало комунікації обленерго з населенням. Через непоінформованість і нерозуміння нюансів роботи люди обурювалися, дійшло навіть до соціального резонансу. Зараз запустили чат-бот та додаткових диспетчерів. Із частими ракетними обстрілами, особливо енергетичної інфраструктури, пошкодження їх і, як наслідок, їхнє пошкодження призводить до нестабільної роботи енергетичної сфери. Енергетики всієї України пробують стримати цю всю ситуацію. Їм це на даний момент вдається важко, цілодобово, але вони даються до всіх заходів, аби наша система працювала стабільно в єдиній системі Європи.
Поки що це їм вдається з певними обмеженнями, які на даний момент проходять, з якими ви знайомі. Тобто балансування виробітку і споживання електричної енергії, на жаль, приводиться врегульовувати і через обмеження споживання. Графіки впорядкували по чергам на певну потужність, про яку дізнаються лише ввечері напередодні. Далі оприлюднюють на сайті. Якщо ліміти коригуються, графіки оновлюються у реальному часі за 30 хвилин. Це полегшило життя і населенню, і підприємцям. Далі викручуються хто як може. Здебільшого це генератори та зарядні станції. Стараються зробити таким чином, щоб ми могли спланувати у рамках дозволеного ліміта працювати. Таким чином, чи це промисловість уходить, чи вечір, в ніч міняти графіки чіткі. Но щоб допомогти кожній компанії, яка працює в нас на території, не останню чергу грає схема підключення, до якої ви приєднані. Якщо ви десь в кінці лінії якогось села і іншого резервного живлення нема, а в інших є, тут треба приймати міри, викладати проблематику, сідаємо, рішаємо, чи треба додаткові якісь моменти, чи в кінці кінців ми прийдемо до чіткого графіка, де підлаштуємо і населення, і вашу роботу. При зверненні в індивідуальному порядку розглядають можливість не відключати електрику підприємствам. Це прерогатива обласної військової адміністрації. Аби підтримати бізнес у такий складний час, розробили програму Energy Help для компенсації підприємцям витрат на альтернативну електрику. Виклик номер один для нас – це зберегти платників податків місцевих, за рахунок яких наповнюється бюджет. Це порядка 14 000–15 000 суб'єктів юридичних осіб, суб'єктів господарювання і близько 60 тисяч приватних підприємців. Не підтримуємо платника податків, не отримаємо завтра взагалі нічого. І сьогодні ми згенерували програму Energy Help, яка саме направлена на те, щоб підтримати саме цих платників податків, компенсувати їм 30% витрачених коштів на генератор. Це або там до 300 тисяч, або 300 тисяч, 30% і не більше сплаченого ПДФО за рік цим підприємством. От, тобто три складові. Чому не більше 300 тисяч? Тому що у нас 196 підприємств має більше 100 працівників на підприємстві. І якщо, наприклад, не обмежити в 300 тисяч, то відповідно вони ці 196 заберуть весь бюджет, можна сказати, той, який ми визначили, наприклад, для підтримки бізнесу. Важко працювати не тільки підприємцям, а й усім службам. Зокрема, ускладнило роботу відсутність електрики, екстреній медичній допомозі. Лікарі рятують людей при світлі ліхтарів. Також є проблеми зі зв'язком. Водії швидкої втрачають час, прямуючи на виклик. Через відключення вуличного освітлення. Якщо не працює ліфт, важко транспортувати хворого до карети швидкої. Що в нас визов на 8-9 етаж, то це маленька проблема, тому що це затримує час прибуття бригади. Плюс це затримує у випадку, якщо є якийсь дійсно острий стан, причина виклику і потрібна госпіталізація. Ну, це досить таки проблематично для бригади, в основному, якщо це є пацієнти, які потребують транспортування в лежачому чи сидячому положенні, тобто не можуть йти самі. Нагадаємо, агресор масовано та систематично атакує енергетику України, починаючи з 10 жовтня. А 23 листопада влучання призвели до блекауту. До такого не були готові ні обленерго, ні люди. Завдану шкоду годі й оцінити. Поступово об'єкти критичної інфраструктури відновлюють. Але навряд чи ворог зупиниться. Варто додати, в Україні закладається фундамент нової ери енергоефективності. Мова про реалізацію проєктів зеленої енергетики, де Закарпаття стало пілотом. Коли стоїть величезна кількість генераторів, які забруднюють повітря, багато роблять шуму, і якщо порахувати вообще економіку використання цього генератора, то 1 кВт виробленої години електроенергії коштує там близько 20 гривень. Це вирішення питання сьогодні, але не завтра. Важливо сьогодні направити бізнес в зелену енергетику і пояснити, що дизель чи бензиновий генератор не має розвідку. 5-й, 6-й чи 7-й поршень там ти не докладеш. І він тільки зношується і, скоріш всього, поламається. 3-5 місяців при такій інтенсивній роботі вийде з ладу. Тому плюс це забруднює повітря. Тому сьогодні ми проводимо такі консультації з фахівцями стосовно зеленої енергетики. Енергетики для того, щоб просто провести зробити таку площадку діалогу для бізнесу, щоб було більше роз'ясувальної роботи.
Україна сьогодні йде впереді світу всього. Ми отримаємо такий досвід, якого немає ні в кого у світі. Залучення саме зеленої енергетики в час війни. Керівництво краю, обленерго закликають закарпатців та гостей краю до тотальної економії. Адже навіть одна вимкнена лампочка примножує електроенергію там, де вона потрібна. У тилу теж люди повинні об'єднатися, згуртуватися, бути максимально толерантними, протягнути руку допомоги та внести свою маленьку часточку у перемогу. Кожен на своєму місці.